Гроші в каналізацію у Кам'янці на Черкащині. Державний проект з реконструкції міських очисних споруд обернувся крахом і нині загрожує всьому району екологічним лихом. Ремонт там почався ще у 2015-му і по цей час фактично не закінчився. У реконструкцію влили майже 13 мільйонів гривень, та каналізаційні стоки від того не стали чистішими. Цей бурхливий потік є на що інше, як скид з кам'янських очисних споруд. Навіть без жодних аналізів. Тут видно, що очищенням каналізаційних вод ніхто не займається. А найголовніша проблема, що ця ріка з фекалій тече прямісінько мальовничий Тясмин. Він за 50 метрів звідси. Ділянку, де стоки потрапляють у Тясмин, Валерій намагається оминати човном. Тут мули сморід. Каже, вниз по річці вода буквально мертва. Неочищені стоки застоюються, перетворюючись на болото з фекалій. Там риби не може. Ні жоб, ні... Пройдете подивитись, ні рязки, нічого. Колись там ліс починається, колонія білих цапель такі. Обліплено було. Неочищені стоки зливають у Тясмин понад 10 років, кажуть місцеві жителі. Відтоді, як у 2007-му міські очисні споруди і водоканал передали на баланс району. Жителі навколишніх сіл уже завалили скаргами міськраду. Лабораторні дослідження води приголомшують. Уміст кишкової палички перевищує норму майже у 100 разів. За даними Кам'янського лабораторного відділення, за їхніми результатами, сказано, що такий стан річкової води може привести до небажаних наслідків, а саме до спалаху інфекційних захворювань, пов'язаних з водним фактором передачі, а саме сальмонельоз, вірусний гепатит А. Це ті самі очисні споруди. Стоки тут чистять ще старими методами. Попри те, що торік завершили реконструкцію, витративши з бюджету майже 13 мільйонів гривень. За проєктом вода мала проходити фільтри, бактеріологічну обробку та насичування киснем. За фактом все це не працює, кажуть інженери. Так і мало працювати, тільки воно дуже зроблено будь по-другому, як то кажуть, качественно. А зроблено так, аби як. Тільки ж ми не можемо і за цього і фільтра нормально пустити, бо в нас тут не виходить нормальний процес. У поганій роботі звинувачують підрядника. Змусити завершити роботи фірму не можуть, бо начебто підприємства заарештували рахунки. Голова райради каже, прийняти недороблену роботу його змусили обласні чиновники. Я бачу, що ситуація була під контролем керівництва області. В якійсь мірі ми повірили, що дійсно воно буде зроблено. І в зв'язку з тим, що кошти не переходячі, що вони не згоріли, і відповідно розуміємо, що як нас завіряв тоді підрядник, що нам треба 2-3 неділі, ви нам проплатіть, а за 2-3 неділі ми зробимо. Якісь міри, напевно, ми на цю аферу подалися. Навести чистоту у справі брудної черкаської води тепер взялася поліція. Там відкрили кримінальне провадження за розтрату бюджетних грошей. Та поки триває слідство, а чиновники звинувачують один одного, нечистоти продовжують скидати в Тясмин. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область.